Пожежа в хостелі з українськими заробітчанами у Польщі підпалили помешкання, де жили наші співвітчизники. Сталося все на південному сході країни, в селі Погожице. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. У хостелі мешкало 12 людей, переважно українців, і вони встигли швидко вийти з охопленої вогнем будівлі. Приміщення вигоріло дощенту. Польська поліція одразу ж затримала паліїв. Ними виявилися двоє поляків, що також жили в хостелі. Їхні мотиви наразі розслідують.